А тут ще є цілі будинки взагалі? Ну як сказати цілі? Вікна побиті всюди. Якщо це і вважається, то ні, немає. Як ви розумієте, тут, напевно, вже в будинках комунікації були пошкоджені до такого стану, що їх не відновити. А якщо відновити, то вже ці будинки не будуть функціонувати справно. Електроніка, всі ці кабеля, водопостачання. Це все вже тут пошкоджено до такого стану, що навіть якщо його відновити, то вони вже не витримають. Багато тут людей лишається? Да, есть еще много людей. А куда выезжать, некуда, уже живем как есть, так есть. А розкажіть нам, як взагалі люди живуть в Вугледарі? Ну как, потихоньку в подвалах, тут гуманитарку, спасибо, там привозят там продукты питания. Хочете перемоги? Конечно, хочется уже победы, хочется уже стабильности. Уже все устали от такой обстановки сложной. А що ви плануєте робити після війни? Кто его знает, уже по обстоятельствам будем ориентироваться, там как будет, так и будет. Как он то рассмотрели сейчас фильм «Северная Америка», по-моему, тоже какое-то там нашествие было с космоса. Пораскрощили там всю, и военные пострадали, и гражданские, и все подряд. Ну, почти как у нас. Все летит непонятно откуда, зачем и что оно происходит. В Вугледарі, Какая-то катастрофа случилась. Вугледар як фільм після апокаліпсису, так? Да, да, да. Ця 9-поверхівка, так? Так, це було дуже поверхівка. А що сюди прилетіло? Так, по-моєму, хашка прилетіла. Ну вже не ясно, чи 51 чи 101. По оце таким оце картинам хочеться сюди завести кожного місцевого і доказати. Є ще ці ждуни, які не знають, хто по ним стріляє, що відбувається. Подивіться на будь-яку будівлю і подумайте, з якого боку по ній все прилітає. З того боку не прилітає. Тут все розбите. З того боку ми, з того боку підари. Ось картина взагалі душу розриває. Він, по-моєму, полетів, ні? Вода не тримається. Це поганий знак? Я не знаю, чий це дрон. Це може бути що завгодно. Це може бути наш дрон. Може бути не наш. Далі або буде, або не буде. Все просто. Чий це дрон був? Можемо йти? Він просто чи висоту набирав, ще не знаю. Ще чуть-чуть есть. І що скажеш? Файно. В аеророзвідку вже попав вже в листопаді, да. Пішло, типа, розсилка, хто хоче, типу. А я про дрони ще думав ще в квітні, ще на початку війни. Ну, бо, типу, там займатися можуть хто хоче, а я думав, що я там буду саме, типу, продуктивним, типу, отак. Бо в піхоті я, типу, думаю, що я витягнув, але то не моє, не люблю це. Я більш лінивий такий більш. Ну, або щоб цікаво було, там, щоб лінь не включалась, тоді файно. То дрона цікаво, так? Угу. Та, ну що, весело. Коли кацапи йдуть на штурм, да, вони зараз взагалі тупі стали якісь. Раніше в ями ховалися або мертвими прикидалися. Да, лежить просто посеред поля. Такі, ну давай перевіримо, чи не. Ну давай. Хоп, не мертвий. Да, а зараз то вони почали, було такий тиждень взагалі дуже продуктивний. Там дуже багато 200-х, 300-х нафігарили. То вони по кущах ховались. В кущі заникались, вони думають, що ми не бачили, що ми туди прийшли. І сидить там. І одну гранату занесли, він сидить, другу занесли, сидить, третю занесли, сидить.
4-ту занесли, бачимо, вже повзе з куща. Думаю, додаємо. Прилітаємо, вже молиться, але ж повзе до своїх, а не до наших здаватися. Додаємо, ну і так його за ковбасу. І так, таких було десь 3 чи 4. Отаких дурних. Деякі були, що підійшли, почали стрілятись з нашої піхоти. Ми їм ще там додавали, а потім він вже здаватися почав. А ви його звідси запускаєте? Ну, типу, отут, в дворах. Розгляньте десь. Воно ще один їде. Плюс зараз роздивлюсь. І потім хатинку, що вчора ночі палили, то й скидували правда на такому плану. Що туди потрібно? Хату, що вчора крайню скидали ночі, помниш? Так, пам'ятаю. Так, якщо у нас вийде на одній батареї, то також заглянемо. Плюс. Як далеко ви зараз можете летіти? Ну, 5300. Подарунки можемо носити. Але це дивлячись, який вітер. Якщо вітер боковий, то не можемо, бо ми повільно летимо і туди, і назад. Якщо вітер хоча б в одну сторону, ну типа або в лице, або туди, бажано в лице. Тоді ти туди довго летиш, скидаєш і дуже швидко повертаєшся. Та ні, ти що? Я там вытяну нормально. Да, ну давай. Ви скинули? Він майже. По хаті. Ну дай зуму на місце розриву. По хаті. В дах? Да. Димить навіть там всередині щось. Нема, да, нікого. Заховувалися. Ілі в дома, ілі в підвал. Міномета не видно. Ні, він там під ялинкою стоїть. Що, хата загорілась чи що? Ось димить. Мгм. Таке відчуття, що щось розгорається, не? Та, може сарай запалив. Забудь. Ну це те хрестик, там вроді щось таке стоїть, не? Да, наче цей. Массеткою воно накрито. Бачите? Так, я бачу. Давай ще. Плюс. Пробуй. А що от за цей рік ви вважаєте так своїм найбільшим досягненням з дронами? Типу, як скинув, Угу. ну якось в портфель москалю попав. Да, він портфель залишив і під танк заліз. І я попав прямо в портфель. Да, прикольно було. І ще одне, ну але там нема відеопідтвердження. Одні казали, що я одному в голову прямо гранату закинув. Можете показати, де росіяни от звідси? Воно будинки. Там Павлівка. Да, тут Павлівка. Там вони вже стоять. Звідти ми їх витравлюємо. Вугледар на висоті. Вугледар – це панівна висота. І зараз ми на ній пануємо. Тому у нас зараз кращі позиції. Так. Наскільки зараз тут інтенсивні бої? Зараз обидві сторони в активній обороні. Спроби робимо і ми, і вони, але поки що ці спроби залишаються лише спробами. Ми чекаємо команду. Як тільки дадуть команду, ми все зробимо. У нас нормально. Три в одному? Так. У вас що, тут ресторанні кухня? Каву зробиш? Добрий день. Доброго дня. Я командир роти. Дуже небезпечно, бо там, що чуєте, з того боку спроби штурмових дій, так що
це навряд чи вийде. Штурмові дії? Ну, якщо ви чуєте вдалі, ось не чули, тільки що було 3 приходи. Ось це називається арт-розвідка. Арт-підготовка, точніше. Ось, я думаю, ну, нічого серйозного, але воно далеко. За 1,5 року я виїжджав в вересні. На 2 дні я відводив сина в 1 клас. Ось, потім в жовтні дружина була захворіла, робила операцію, то виїхав на 5 днів, щоб побути з дітьми, поки цей. І ось недавно виїжджав на похорони брата, він недавно загинув під Луганськом, тому 3 був, а це, дай Бог, нарешті з'їжджу в повноцінну відпустку. Ось, бо хочеться вже побути вдома, хочеться трішки змінити обстановку, побачити людей без форми. А ваш брат теж був військовим? Так, він був в Національній гвардії, батальйон Ключицького. Ось, і снайпер. Снайпер його дістав. Добре, пройдемо. Дивіться, друзі, це один із спостережних пунктів, із багатьох спостережних пунктів лінії оборони мого підрозділу. У мене хлопці тут використовують кулемети, протитанкові гранатомети. Ось, до речі, один із випадків ленд-лізу. Ось шведський протитанковий гранатомет АТ-4. Досить непогана штука. Досить непогана штука, і нас виручало, будучи на позиціях на Солодкому, з такої самої підбили кацапський БТР. Другий БТР розібрали кулеметники з Браунінга. Ось, взагалі 14 число, це як медовий спас минулого року, це як другий день народження. Ось, я той день не забуду ніколи. Напевно, був один із найстрашніших боїв, одні з найстрашніших боїв за весь час, що ми знаходимося в лавах Збройних сил України за період повномасштабного вторгнення. Але ми вистояли. Ми понесли втрат, нам довелося відступити на запасні позиції. Але пройшов час, ось, і всі вже знають, ні для кого не секрет, що ми за це взяли з кацапів, зі 155-ї морської піхоти. Тоді вони нас трошки потріпали, але ми їм відповіли і взяли з них 10, а то й 100-кратно. 72-й бригаді зазвичай кажуть, що 155-та російська бригада – це ваш такий, якби, затятий ворог. Ну, просто так виявилось, що дуже часто їх позиції знаходяться напроти нас. Тобто ми приходимо на нові позиції, відбувається певна ротація і знов напроти нас виявляються ці морські піхотинці. В принципі, з ними воювати можна. Навіть потрібно. Ось у нас взагалі вийшла така ситуація цікава, ну, це як, не знаю, просто пощастило, що диверсійно-розвідувальна група ось обійшла наші позиції і зайшла в наші вже ходи сполучення. Просто в мене боєць, позивний Марік, вийшов, був в туалет і побачив, що вже один із бійців 155-ї намагався закинути гранату в бліндаж. Він його зняв, ось дав команду на те, що ворог уже на наших позиціях, хлопці зайняли оборону, ось, і відтіснили ворога від наших позицій. Тобто, да, це саме пощастило. Але нам на цих позиціях траплялися, ну, не лише морська піхота, були також мобілізовані, навіть як то правильно, москвичі, так правильно казати, траплялися молоді хлопці, десь 22-24 роки. Ось, також на цих позиціях були вагнери. Буквально в кінці грудня, перед Новим роком, брали вагнерівців полонених. Ви? Ну, наші підрозділи, так. У нас, от, якщо подивитись, дивіться, ворожі позиції знаходяться, от зараз від нас, ми знаходимося на відстані 650 метрів. 650? 650 метрів до ворожих позицій. У нас дуже чітко відпрацьовує розрахунок АГС, там Т-300 Татаріним. Ось як тільки їм іде команда, вони десь хвилин за 3-4, вони вже готові, вони відпрацьовують чітко, влучно, і це дає нам змогу вже на протязі, напевно, місяців 3 втримувати їх там і не давати їм змогу підійти навіть на відстань стрілкового бою.
Якщо брати техніку, ось саме по цьому напрямку, тут ще техніка не пробувала йти. Технікою вони за весь час, що ми тут, безпосередньо на цих позиціях, пробували йти з правого флангу. Ось там досі є знищена їх техніка, там БТР, далі танк. Ось, тобто це була єдина спроба. Дяка, що не вдала. Ось, але в будь-якому випадку кожного дня ми чекаємо інших спроб і ми до цього готові. Ось, до речі, мій бойовий медик. Ось молодий хлопака, він також добровільно прийшов на війну одразу після училища чи після чого ти? Да, я проработал там буквально пару месяцев. Да, ви б його бачили, коли його перший раз відправили на бойові позиції. Это пиздец был. Як полохливе котенятко. И страшно Переляк было, в очах. Як? А що? Я помню, как на Блін, меня Валера кричал. Я не знаю. Да, там... Ой, ты ушел Каже, ти маєш набиратися досвіду, треба. Якщо не дай Бог. Такий, добре, я піду. Боже, після першого обстрілу. Так, Тетріс, де? Я з тобою полетів. Це коли тебе затрьохсотили? Коли танком втулили? Ну да, это нам почитать. Це поки не затрьохсотили, літав, блін, а спочатку ж це ж був капець. Мале, дурне, блін, але наше. А скільки вам років? 22? Прийшли ще до 21. Ну да, получается 21. Это 15 декабря мне стукнуло 21, и 24 февраля началась война. Вот так вот, да. Но я пришел в мае месяце, я не с 24. Да. Я как раз попал в подразделение, когда создавалось 48-го батальона, а вот сразу к Русику попал. І хоча й на кацапській мові, але неважливо, на якій мові захищаєш. Мені ще подобається, як кажуть, що суржик – то є акт зґвалтування російської мові. Ох, я То шпекаємо її, друзі, шпекаємо. Мова, то язик. Да, мова є мова, це точно. Взагалі, коли формувався наш підрозділ, саме 48-й батальйон при 72-ки, от у нас так, перша рота вже була вона сформована, вони прийшли там, якщо не помиляюсь, якийсь ДФТГ, там була муніципальна варта. Ось, тобто, друга рота у нас теж там напополам багато військових, ось. Ну, а нас так позаводчі колхозниками називали. Ну, бо у нас відсотків 70, напевно. Ну, у нас колись, іменно бійців з військовим опитом було дуже мало. У нас дальнобійники, трактористи, слюсарі, менеджера, охоронці. Хто там ще в нас є? Ветеринари, тобто лісники. І ніхто взагалі навіть не робив ставку на наш підрозділ. Ось, і потім, коли ми вже потрапили на ТЕС, нам такий комбат каже, вам оцей самий простіший напрямок, сама жесть буде там, де перша, друга рота, ви дивіться, вчіться. Ми без проблем, я ще на них подивився, думаю, все, з цими чуваками ми всю війну виграємо, самі відсидимось. І тут понеслось. Майже 1,5 місяця всі штурмові дії виключно через нашу роту. Виключно! Це було щось з чимось. І потім приїхав колишній комбриг, він з комбатом тоді сидить такий, каже, щоб хто мені місяць назад сказав, що 3-я рота буде так воювати, я б сказав, ви що ці колхозники, я в житті не повірю. Каже, час показав, хто є хто, і що від чого можна очікувати. Ви на цій позиції скільки? Почти рік. Ну да. І ви все рівно копаєте нові бліндажі? Постійно копаємо. А чому? Треба укріплювати, це наша безпека. Деякі зараз кажуть, що є така думка, що коли війна закінчиться, ми, можливо, будемо нікому не потрібними. Ось, я коли це почув десь дні 4 назад, ось, в мене таке було відчуття внутрішньої апатії, що, а може дійсно так. А потім так подумав, ні, ми будемо потрібні нашим близьким. Ми будемо потрібні одне одному. Ось, ми будемо збиратись після війни не один раз. Ми будемо згадувати ці події. Ось, і до того ж, все це заспокоїть нашого, скажімо так, внутрішнього звіра. Ось, це буде внутрішнє таке відчуття задоволення, відчуття спокою, те відчуття безпеки для своїх близьких, для своєї родини. Ви навіть не уявляєте, як це круто відчувати, що своїм близьким нічого вже не загрожує. Вони можуть спокійно жити, вони можуть спокійно ходити в школу, ходити на роботу, народжувати дітей. І знати, що саме ти був одним з тих, що зробив все можливе для досягнення цього.
ви не завтра не поїхали? Мене зараз вибішує оця от тема, що я свого чоловіка не відпущу, мій син для цього не народжений. Ось, Боже, військкомати всіх повигрібали. Не мають військкомати всіх вигрібати. Ми самі маємо йти. Ну, до нас прийшли в наш дім, забрати все, що в нас є, знищити все, що нам дорого. І ми маємо ховатися. Якщо в когось нарешті виникло бажання нам допомогти, бо ми стоїмо, ми сильні, але від допомоги ніхто ніколи не відмовлявся. Чуркуйся. Заряджати ніхто не буде. Все, він майже заряджений, осталось ручку щелкати. Я його заряджати не буду. Можемо шмальнути. У нас була позиція, точніше вона є досі, позиція на другій посадці, також стоїть важкий кулемет. І в нас була якась історія, ми стріляли по сірій посадці, прострілювали її. І випадково він взяв трішки вище, і вона перелетіла наступну посадку. Це вже посадка там, де знаходяться, скажімо так, ворожі війська. І ми попали в якусь коробку чи з БК якесь. Воно так спалахнуло, і чорний дим пішов. Це буквально там 3-4 патрона викинули. Випадково попали, але таке було. А на ці позиції росіяни намагаються заходити? Нам должны были вечером приехать минеры и саперы. И они должны были закладывать мины как раз в том месте, там, где вы увидели эту разведывательную группу. Вот. И получается, ребята просматривали тепловизором посадку поля и видят пару тел. Переспрашивают, это наши саперы работают? Вот, потому что должны были працювати. Вот. Говорят, нет, мы еще типа не вышли, мы вот даже к вам еще не дошли. И вот тогда началась перестрелка, потому что поняли, что это были не наши саперы, которые снимали мины. Вот. Ну, тоже, опять же, случайность. Я 1 квітня, друге день народження празднував, подарувався на ОЗМ-75, ногою зачепив. Це протипіхотна міна, яка ставиться на розтяжку, ти зачіпаєш розтяжку, вона випригує з землі, там щось на метр з хвостиком, на тросику. Коли тросик обривається, взрив круговий. Я в ТХ дивився, 2400 осколків. Коли ми 1 квітня посадку штурмували, я заліг по правий бік від посадки, пацани пішли обходити посадку, і там стояв танчик. Пташка сказала, що пацани поховалися по танк. А вони обично завжди копають якісь нори під згорівшими машинами, і в них то як міні-зод. І договор був, пацани підійдуть поближче, кинуть гранату, а я просто буду пуляти по танчику возле танка, щоб вони туди навіть не висувалися. І от так я постріляв трохи, вони постріляли, я трохи, вони трохи. Все, до танка дошли, кинули гранату. А я ззаді лежав за бревна, там таке дерево хороше лежало. Що я сошки скав, пакем так поставив. Я щось так на ноги сів, думаю, здвинусь правіше, і я правою ногою прям зачіпаю іменно саму міну возле взривателя. Взриватель взривався, міна ні. Воно ж так гупно, зразу ж боль в нозі, туди-сюди, от повз до воронки, ногу обдивився, крові ніде нічого немає. А возле покемона лежить така баночка, наче як літрова банка і взриватель зверху. Тут повезло дуже хорошо. З боку кава, побратимі із вода. Метрів 2 від мене воронки з цинками лежав, з 200-ками, БК до покема. То, що вона гепнула, то ми там вдвох, мабуть, і залишилися. Бо там розльот щось до 20 до 30 метрів. 50 метрів нічого не видно. І називають же ж відьми ті міни, що з Афганістану. Вони дуже стрьомні. Але побув там десь місяць. Не то. Це перший раз мене так. 79-ка гасиком, що ли, працює? Наверное, треба чухати. Да. А що сталося? Нічого. Зараз ответка буде летіти. Активувалося. Рух. Сильно рух. Ще їхати, поїхали. Да. Оп. Чикс. Що, Тьопа? Все, пацики, не прощаємося, тихо змінки вам. Прощаємося.